Добрий день. Ось опросилась перший раз. Провела 11, осталось 9. Задавила. Двух. Ось така печка. Топим, бо прохладно надо лампу. Може повісим. Це перший опрос. Помпка казав, перший день дуже, ну, вона вечором проводила, дуже сложно було. Навіть мінчала там як. Так що так. Ну так. На даний момент кілограм уже до 200. Так, добре, всім удачі, пока.